Назар, а що там кругом твоїх курсів движняк якийсь почався? Що з твоїми курсами не так? Та я не знаю, вже навколо всього, що я роблю якісь двіжняки. Ну, певно, щось роблю. Ну, дивіться, я можу сказати вам таке. Ті люди, які до мене на курси прийшли, то ті люди задоволені. Чому задоволені? Тому що вони отримують не тільки суху інформацію, вони отримують доступ до певних матеріалів, вони отримують доступ до певних, скажімо так, ініціатив, вони отримують, ну, як мінімум, професійну можливість рости. Свого часу колись так само і я, тільки тоді не було курсів, тоді були від Ютуба, точніше від діда, тому що мене дід багато вчив, до вже коли я вступив в університет, я почав на гуртки ходити, я участь в конференціях брав. Для мене це були ті самі курси. І тільки єдина, ну, формат відрізняється. І все. Ну, а те, що я просто. Чому ми знімаємо це відео? Тому що дуже багато людей почало, ну, рефлексувати на цю історію з курсами. Перше, мене дуже сильно бісить, коли люди починають на персоналі переходити. Ну, типа, народ, ви дорослі люди, дорослі, розумні люди. Ви всі кажете, що ви розумні люди. Якщо ви дорослі, розумні люди, то ви ніколи на зовнішність не будете реагувати. Але я вас тут чуть-чуть підкупив своєю зовнішністю, тому що я не стрижусь, тому що в мене є бородка, тому що я є я, і я цього не соромлюся. І як би ви не питалися мене з цієї сторони, скажімо так, вколоти. Це вам мінус, це вам низькість. І коли я бачу коментар стосовно зовнішності, я знаю, що це людина, яка не достойна ні моєї уваги, ні бути глядачем мого каналу. Підписуйтеся зразу. Такі, я за кількістю підписників точно не женуся. Це перше. Друге. В Тіктоці почали відоси йти, типу, от курси, от він робить курси, от він робить курси, а толку з того, що він робить курси, а може є толк з того, що він робить курси. Дивіться, ну толк є. Перше, це те, що ви на цьому хайпите. Ви, як на тій темі з воском, почали всі хайпити. Ви мене назвали головним хайпожером, а самі по всіх каналах в Ютубі так насрали, що далі немає куди. І це зробили ви. Ви мене теж дивитесь, ті люди, які це робили. Як не в коментарях, так безпосередньо ну, я завжди вам дякую за те, що ви приділили таку увагу моїй персоні і цілий ролик зробили на своєму каналі, присвячений мені. Тому що коли я вам пишу, що давайте якось разом зустрінемося, запишемо якесь відео, за чашкою кави поговоримо про якісь цікаві історії бджільництва, речі в бджільництві, то ви всі мовчите. І ви не хочете, чи щоб я у вас на каналі був, чи що, не боїтесь до мене на канал прийти, чи що, ну не знаю, ви всі мовчите. А от коли якесь питання посратися, так ви тут як тут. Ну, типа, панове, хайпожери головні тут однозначно ви, тому що якби вас там ніхто ж не згадував, а тут ви всі появилися. Ну, молодці. Я думаю, що це нормально. І з цими курсами. Значить, перше хочу вам сказати, що ідея курсів в мене виникла. Вірніше, мене заставили це зробити. Люди, які мене купили, мої друзі. Вони кажуть, чувак, ти скільки всього знаєш? Ти постійно на телефоні вісиш, ти постійно з людьми спілкуєшся, ти кажеш, ти тому підказуєш, тому підказуєш, тому підказуєш. Каже, ти поїхав в Америку, ти десь по конференціях тих їздив, ти десь був на якихось непонятних пасіках, ти десь постійно був в Русі, ти з нами тут якби горілки не пив, десь постійно ганяв, здобував ці знання, і тут ти всім просто розказуєш про це. І тоді я зрозумів, що, ну, можна щось спробувати зробити. Один із моїх товаришів каже, чувак, давай, ну, давай запусти, просто скажи, що от така можливість є, і подивишся, що відбуватиметься. Кажу, окей, я сказав, і подивись, до мене люди почали звертатися з цим питанням, тому що є певна необхідність. Ну і я людям кажу так, як кажу, 20 занять, 10 із них буде по технологіях якихось, 10 із них буде по продуктах, для того, щоб ви і там орієнтувалися. Я вам не зможу через Zoom дати практичні навички, я вам не зможу передати свій досвід, бо мій досвід здобувався моєю головою, руками, життям, часом, всім чим завгодно. Але я вам зможу дати ту інформацію. І люди кажуть, окей, нам підходить, і ми працюємо. Ну, а далі там вже, що відбувається на тих курсах, то якщо хочете взнавати, то приходьте на курси. Для чого я за це гроші беру? Не тому, що мені хочеться заробити, тому що такі курси коштують в рази дорожче, ніж я беру гроші. Я беру гроші для того, щоб фільтрувати людей. Тому що ті всі вискочки, які там мені в коментарях пишуть за козліну бородку. До речі, я знаю таких цапів файних. Мультик про одного цапа є. Я завжди так любив той мультик. Коротше, ну дійсно, це для мене комплімент.
І ті люди, ну мені такі люди не потрібні. Я вам кажу чесно, так як є. Я людина відкрита, хочу таких самих відкритих людей бачити навколо себе. Ну точно не тих всяких великих навіть не знаю, як підібрати відповідник в українській мові в цьому синонімічному рядку, який мені в голову прийшов. Коротше, і я розумію, що я маю певний скіл, певний бекграунд, будемо сучасною мовою спілкуватися, я можу щось людям та й дати. Як, ну, знову ж таки, це мені підказали мої друзі. Окей. І тут я подумав, а дійсно, коли йде якесь, ну, якийсь чувак виходить, каже, я успішний бізнесмен, йому 19 років, він успішний бізнесмен, він дійсно успішний бізнесмен, він робить таргет на $1000, запускає його по всій сітці, яка тільки можлива, і туди приходять 14-річні успішні бізнесмени, платять йому по 100 гривень, і він заробляє мільйони. От так працює інфобізнес. Це називається інфоциганство, тому що він 19 років, ну, є такі люди, які дійсно мають такий успіх, але вони працюють над тим проєктом, їм не треба інфоциганити. А є люди отакі, як я, да, які 10 років, наголошую, я 10 років в цій галузі, 10 років. Я кожного божого дня провожу час з бджолами. Кожен божий день. Всі, хто навколо мене, можуть це підтвердити 1000 раз. Тому що бджоли зранку, бджоли ввечері, бджоли в обід, бджоли на сніданок, бджоли на вечерю, бджоли. Як не відео знімаю, так посилки пакую. Як не посилки пакую, то з людьми розмовляю. Як не з людьми розмовляю, то статті читаю. Як не статті читаю, то в мене ще є університет, куди я готовлю якісь матеріали. Як не матеріали готовлю, то на своїй пастці працюю. У мене таке все навколо бджіл. І я колись бачив таку цікаву цитату, ти можеш вважати фахівця фахівцем, якщо він з того живе. Панове, все своє життя я заробляв на бджолах. Або, неправильно казати на бджолах, на роботі в галузі бджільництва. От як ви на заводі працюєте, ви приходите, там 8 годин працюєте, чи в АТБ відпрацювали 8-12 годин, і ви ж хочете, щоб за це вам хтось заплатив. Правильно? Це тому, що ну, ми в економіці такі живемо, капіталізм називається. От так само я в бджільництві, я працюю, я хочу, щоб якось з цього жити і тут бути. Не йти на роботу кудись. Чому? Тому що ну, я розумію, що якщо я зараз піду кудись на роботу, треба туди зануритись в процес. А я людина така, що я занурююсь в процес. І я хочу от працювати в бджільництві. Я відчуваю це своєю місією, мені це подобається, я від цього кайфую. Як спілкуючись з підписниками, так і спілкуючись тут в магазині з покупцями, як працюючи, коротше, в галузі бджільництва. Науковому колі мені дуже подобається спілкуватись, дивитись за тими всякими людьми, щось, якісь свої коментарі давати, вислуховувати їхні коментарі, поради, пояки і так далі. Це все дуже цікаво. І я от над цим працюю постійно. Тому, якщо ви сумніваєтеся в моїй професійності, я постійно працюю в галузі бджільництва. І перші свої гроші саме з галузі бджільництва я заробив десь 13 років. 13 років я просто банально брав мед, почав розвозити по магазинах. От і все. Це я в 13 років на велосипед брав там 5 баночок меду, віз в місцеві магазини, да? І так і мені звідти якийсь кеш капав. Або приходив в школу замість книжок ніс мед. Ну, то таке, то цікаві історії. Там перший раз теж в школі про поліс повню продав. Цікаво було. Але ж це все треба було поглибити знання, вивчити, я почав вчити. Ну і звісно, знаєте, як кажуть, чашу можна наповнити тільки тоді, коли з неї виляти попереднє вміст. От в мене та ситуація, що я вже той рівень, який є в більшості пасічників України, вже або на рівні, або вже давно перетнув. Ну, як правило, все ж таки перетнув, тому що ну, для мене зрозумілі речі, коли промислова пасіка любительська. Для мене зрозумілі речі, коли професійне бджільництво любительське. Для мене зрозумілі речі, коли я кажуть там використати амітраз фловаліна чи тауфловаліна, чи флуметрин, а може тимол використати. Я розумію, що це за речовини. Я їх всі бачив, щупав, нюхав, бачив під мікроскопом навіть ці речовини. Тому от така історія. От це різниця між мною і вами. У мене є велика бібліотека вже свого цього всього, що я назбирав по бджільництву. Воно все в мене структуровано, все зібране. І от коли люди приходять на курси, саме важливе, що я їм там даю, я їм даю вже готові матеріали. Їм не треба це ще шукати десь. Вони отримують вже те, що їм точно треба, що вони точно використають, і воно точно вже в них є. Єдина зараз проблема, ну кажу так, які, це або відключення, або постійна міграція. Як не мене, то людей. Тому що переважно люди робочі, і ми знаходимо якісь там спільні години, коли ми можемо поспілкуватись на ту чи іншу тему. От і все. Оце єдиний мінус, що ми не маємо стабільного графіка роботи. Все робиться в індивідуальному порядку. Це єдине. На сьогоднішній день ми ще зробили таку цікаву ініціативу.
ну як, ми просто зібралися групою. Я почав людей збирати групою для того, щоб коли відключення, то щоб не було цієї біди, що з одним попрацював, поки 2 години є свят, з другим не попрацював. Я всіх почав збирати в одному місці. Ми почали разом спілкуватися, і ми вирішили, що буде така ініціатива з осінь. Тобто вже ми почали навіть раніше, ми почали в серпні місяці. І аж до весни, можливо, навіть до кінця весни, ми, от ті всі люди, які є на курсах, вони всі попадають в це середовище, вони всі між собою спілкуються, обмінюються номерами телефонів, зв'язками, всім чим завгодно, досвідом. Я їм даю якийсь матеріал, і ми той матеріал сидимо 2-3-4 часа обговорюємо. Ну, 4, навіть, ще ні разу не затримувалися, тому що ми на 8 годину переважно збираємося. І починаємо такий інтенсив видавати в люди, і людям це заходить. Це точно бачу, що заходить, тому що ми піднімаємо там теми від бджолиного яду і до бджолозапилення. От останнє наше заняття, ми так обсосали це бджолозапилення, що то просто капець. І що, тому що там є нюанси, там є тонкощі, є певна література. Я поширюю літературу тих авторів, які от все життя мріяли її поширювати, ніяк не могли її поширити. От ми її там поширюємо. Коротше, от що значить мої курси. І перше, давайте я вам зараз такий невеличкий підсумок підведу. Перше, що я даю на своїх курсах, це готові, структуровані матеріали. Друге, що я даю? Даю базове розуміння вашої роботи в бджільництві. Базове розуміння роботи. Роботи з бджолами. Третє, що я даю на цих курсах, оточення, спілкування, зв'язки. Ну і платформа медійна. Ще ви таке теж будете бачити. Я це можу дати, а хто вам ще може дати медійну платформу? Четверте, що я даю на цих курсах? Готові рішення проблем, які є у всіх. Готові рішення, тому що я ці рішення збирав на свою пасіку дуже тривалий час. І п'яте, перспектива розвитку вашого господарства. Це дуже важлива річ, тому що коли ви попадаєте до мене на курси, ви починаєте розуміти, де ви заробляєте гроші, ви починаєте розуміти, де їх заробляти, як добувати ті чи інші продукти бджільництва, а саме головне, як і де їх можна пробувати реалізовувати. От є ж такі складові. Тому перспектива розвитку. Ви чітко бачите, чи можете ви це потягнути, чи не можете ви це потягнути. Ну, це тих 5 пунктів, які я вам можу озвучити. Що ще цікаво, коли ви потрапляєте до мене на курси, ви потрапляєте автоматично в ті всі ініціативи, круговороти, в яких живу я. І, наприклад, курси на кафедрі бджільництва, факультету тваринництва та водних біоресурсів «Хочу бути бджолярем». Як це народилось? Я проводив стрім, і людина мені пише: «Назар, я хочу бути бджолярем, де мені навчитися?» І оце «хочу бути бджолярем» воно так заїло, що я на наступний день позвонив до завідувача кафедри, запропонував ось таку от ідею, я сказав, що я створю базу, дам рекламу, поширення. Там зареєструвалося 150 чимось чоловік зареєструвалося. Пройшло той курс десь 20 з лишнім чоловік. І це було дуже круто, тому що вони прийшли, ми ті курси проводили максимально очно. Також ми мусили бути гнучкими, ми індивідуально показували ще в онлайн-режимі. У нас група була і є, вона активна. І люди попадають в оточення. Вони приходять на ту саму кафедру бджільництва, вони бачать, ага, це. Вони в шоці, вони дивляться, скільки всього різного. А саме головне, там є такий Андрій Миколайович, є от такий я. І ті люди мають наші телефони, і щось сталося. Сталося щось не так, сталася якась біда. Раз набрали, щось треба, Ви отримуєте постійний консультаційний супровід впродовж, якщо ми говоримо про мої індивідуальні курси, впродовж року, тому що ви мене будете накопичуватися, і голова зірветься. Але люди цим користуються. І вони постійно до мене дзвонять, питають. І я тільки радий, я тільки за. От Ніна Берюк, сьогодні ми з нею спілкувалися, Женя, ми з ним пару днів назад спілкувалися. Вони знають, за кого я кажу, ці всі люди.
Я їм дуже дякую. Та Ліна часто звертається, теж я завжди радий допомогти. Постійно Юрій звертається. З Валентином маємо багато цікавих плідних розмов. З Олексієм маємо багато цікавих розмов. Хто в нас там ще? В мене так склалося, що багато священників є, які до нас прийшли на курси, тому що вони мають безпосередньо бджіл. Ми з ними постійно консультацію маємо. І оце дуже сильно цікаво, розумієте? Це є курси Beekeeper of Ukraine. Ну, а ті люди, які скептики, який сумнівається, я спеціально за це беру гроші для того, щоб ви до мене не попадали. Я не хочу того всього. Ви там сидите, і ви лучше всіх розводите бджіл, на вас якогось чорта за 30 років стажу, тільки 30 сімей чи 50 сімей. І ви ще ста ви ніколи не бачили за 30 років стажу. Розумієте? Тобто, ну, це означає, що людина крепкий пасічник, їй на курсах точно немає що робити. Те, що я бачу, те, що я людям даю, я нікому не нав'язую, я завжди даю своє бачення. Я даю своє бачення і показую свій результат. Ну, один із результатів, от дивіться, бачите, де ми знімаємо це відео? Це панове магазин бджільництва Beekeeper of Ukraine. Таких ми маємо два. Тобто, я думаю, що, ну, скажімо так, деякі люди чітко дають собі звіт в тому, щоб почати магазин професійного направлення магазин. Можливо, це не складно, але робити так, щоб він дійсно приносив користь, це по-справжньому складно. І от тут вже така реклама пішла, що люди знають, що вони можуть прийти до мене і проконсультуватися, тому що тут сидить фахівець, і він точно знає, що він робить і що він каже. І ті люди, які приходили 2 роки назад, вони бачили, що ми починали. І ті люди, які приходять зараз, кажуть, ні, ну це, звісно, да. Просто забезпечити вибір препаратів. Ми маємо на сьогоднішній день 17 видів препаратів для обробки бджіл і тлюща. Люди приходять, вони мають що вибрати. Ні в одній ветаптеці, ні в місті, я думаю, що взагалі мало де є такий вибір препаратів. Можливо, тільки на інтернет-площадках, таких як там Uliin, таких як там Медопром, не знаю, що там ще, які в них там ще є площадки, там Ваша Пасіка. От в цих місцях ще може є. Ну, щоб в фізичних магазинах був такий вибір, можливо, десь є. Я просто, ну, не зустрічав таких. Я вам кажу за себе, те, що є в нас. От і все. Але я радий, щоб в нас в кожному регіоні України був такий магазин, і в кожному регіоні України магазин себе позиціонував як професійний, щоб там дійсно сидів професіонал, щоб він міг людей проконсультувати якісно. Не просто, що обробляй бджіл пластинами і капець, блін. Дай методику, як обробляти. Поясни, як ти на своїй пасті обробляєш. От те я роблю тут. Ну, це є курси. Оце є те, що я людям даю. Але коли це відбувається в форматі курсів, ви отримаєте ще дуже багато плюшок, про які точно більшість із вас мріяти. От просто в Ютубі я про це ніколи не скажу, тому що є ті речі, які заборонено розповсюджувати просто так. Отак. Тому хорошо, панове. Все, це те, що я хотів сказати. Просто рефлексія на тих людей. Я завжди радий бачити вас в своєму оточенні. Ви вже в моєму оточенні, якщо ви мене дивитеся. Репостьте наш канал. Давайте разом розвивати українське бджільництво, піднімати важливі теми, їх вирішувати. І піднімати тільки тоді, коли у вас є шляхи вирішення. Якщо у вас є шляхи вирішення, піднімаємо. І запрошую вас, ну вже мушу це сказати, раз у нас освітянська тема. Запрошую вас відвідувати не тільки мої курси по бджільництву, а й інших, тому що є там Микола Володимировича Войналовича курси по бджільництву. Вадамчук Леонора Олександрівни курси по бджільництву є. Це ті, що мені відомі. В Гадяцькому коледжі є курси по бджільництву. Тобто мінімум 4 площадки, де ви можете пройти курси по бджільництву. Точно є. Фундація жінок пасічниць Адамчук Леонора. Ну а Микола Володимирович Войналович, то він, ну, він від свого імені, то есть від імені кафедри, він також працює. Ну просто що він їх проводить. Тобто в нього там інше спрямування. Тобто це все залежить від того, що треба вам. Тому от бачите, вибір є. Мінімум 4 площадки. Ну і навчання безпосередньо на бакалавраті, на магістратурі, на аспірантурі, на кафедрі бджільництва, факультету тваринництва та водних біоресурсів. Всім гарного дня. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. І саме головне, наш девіз. Самичка вже каже, Назар, виключайте скоріше цю камеру. Давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. А можемо це зробити тільки разом з вами.